за попередніми даними, на католицьке Різдво ми очікуємо невелику хвилю холоду з температурою, із зниженням температури повітря вночі до 9-14 градусів морозу, денна температура 3-8 нижче нуля. Ну, а ближче до Нового року, знов-таки, за попередніми даними, будемо очікувати погоду без суттєвих опадів і з температурою повітря вночі 3-8 морозу, в день 0-5 градусів нижче нуля.